Вітамін С не лікує застуду. Більшості дітей взагалі не потрібні вітаміни. Повального весняного авітамінозу не існує. Авітамінос – це глибоке тяжеле заболівання. І у нас нету таких состояній вже давно, от в такому цивілізованому мірі. Чи може наш організм взяти корисні елементи тільки з продуктів? І в яблуках, і в грушах у нас маються сімечки. От там-то содержиться содержання йоду дуже високо. Для того, щоб шкіра та нігті були красивими, не обов'язково вживати кальцій. Ті ж волоси і ногті состоять на 3% із води, а на 97% із білка. Тобто вопрос, наскільки необхідний кальцій волосам і ногтям. Чим небезпечне передозування вітамінними препаратами? Недавно наш лечащий врач домашний сказал потрясающую совершенно для меня вещь. Для того, чтобы витамины были действенными, их нужно принимать, не прекращая практически всю жизнь. І що дорожче, потрібні продукти чи полівітамінний комплекс? Експеримент Сергія Кутракова. Наразі ми придбали лише третину з усього переліку, втім носити це складно, а з'їсти так взагалі неможливо. Новий погляд на старі уявлення про вітаміни. Виснажливий зимовий марафон позаду. Як відновити сили? Можна їсти правильні продукти або придбати чарівну вітамінку. Сьогодні ми з'ясуємо, який спосіб найшвидший, найкорисніший та найдешевший. Вітаміни? Так. Хіба може бути якась альтернатива? Реклама переконує, без вітамінів та мінералів нам просто не жити. А чи насправді нам це потрібно? А може все це змова лікарів та фармацевтів, які нав'язують нам те, що вигідно їм? Насаживается мнение именно, чтобы скупались препараты. Вероятно, это кому-то выгодно. Згідно зі статистикою, з початком весни вітаміни починає пити майже половина українців. Так, ми просто переконані, що без вітамінів нікуди. Тому й біжимо до аптеки. Причому обираємо ці вітаміни ми самі, надивившись реклами та переслухавши сотню порад друзів. Нашому організму час від часу не вистачає певних компонентів. Та з кожним роком народжується все більше міфів та вигадок про вітаміни. І новий погляд готовий просто зараз ці міфи спростувати. А тепер ще одна хибна думка про вітаміни. Пригадайте, про який компонент ми найчастіше згадуємо під час епідемії грипу? Так, про короля імунітету, про славнозвісний вітамін С. А тепер приготуйтеся до несподіваної інформації. Вітамін С не лікує від застуди і не допомагає їй запобігти. А при передозуванні ще й викликає серйозні хвороби. Избиток аскорбінової кислоти, це кислота. Вона закисляє середи організму і, наприклад, виводиться це все через почки. І, як правило, в дуже кислій середі починають образовуватися оксалати і урати, які це камні, і, собственно говоря, будуть виникати мочосольовий діатез або мочокам'яна болезнь. Як виник міф про вітамін С та імунітет? На початку 20-го століття видатний біохімік Лайнус Полінг заявив, аскорбінова кислота здатна вилікувати людей навіть від раку. Проте згодом послідовники науковця довели протилежне. Сам же этот институт после смерти Полинга провел работу и доказал, что доза, ту, которая предлагалась, она не имеет никакого научного обоснования. Сьогодні лікарі кажуть, що виникнення міфу про вітамін С мало під собою певне підґрунтя. Але ця думка абсолютно не доведена. В принципі, вітамін С укріпляє стінку клеток, клеточну мембрану. Вот. И, наверное, в связи с этим, что вирус или бактерия уже не могут проникнуть в эту клетку. Вероятно, с этим и связан этот миф. Но, в принципе, тоже не очень это хорошо, большие дозы принимать аскорбиновой кислоты, потому что если есть предрасположенность, у человека может развиться и язва желудка, в общем-то, изъязвление разных слизистых оболочек.
60 років європейські науковці вивчали дію вітаміну С на організми людей, що хворіли на застуду та грип. І ось висновок. Якщо доросла людина хворіє в середньому 12 днів на рік, то з вітаміном С 11,5 на півдня менше. Имеет какое-то влияние, конечно, на местный иммунитет и вообще на иммунную систему в частности. Вот, но говорить, что только одна аскорбиновая кислота, это уже давно как бы не новость. То есть это очень много факторов. Кожна хвороба має свій початок і кінець. Але вилікуватися за 2-3 дні, споживаючи по 10 лимонів за день, ніколи нікому не вдавалося. Народний лікар Геннадій Малахов знайшов свою альтернативу лимонам та вітаміну С. На його думку, найкраще від застуди лікує імбир. Більше того, цілитель стверджує, що в такий спосіб лікувалися навіть запорозькі козаки. Для того, щоб ротова полость була свіжа, щоб не було каріїсу зубів, профілактика ангіна, простудам, імбирючок. Добавляєте, чай із імбиря можна робити. От чай із лука не зробиш, а чай із імбиря зробиш. Натираємо чайну ложечку імбиря. Стаканчик, туда кипяточка налили, получается вкусный чай, который является прекрасной профилактикой от простудных заболеваний, особенно в наше время года. Існує думка, що жінкам, а особливо весною, не вистачає кальцію, бо щодня відповідна реклама ліків для нігтів, шкіри, волосся і всі ці препарати на основі дивомушель. А чи знаєте ви, милі дами, що за якість ваших кіхтиків відповідають не вони, а зовсім інші речовини? І ще один розповсюджений міф. Усім жінкам не вистачає кальцію. Саме без нього волосся тьмяніє, а нігті ламаються. Забудьте про кальцій. За стан волосся, нігтів та шкіри відповідають зовсім інші елементи. Ті ж волосся і ногті состоять на 3% із води, а на 97% із білка. Тобто вопрос, наскільки необхідний кальцій волосам і ногтям. И кожа, и волосы, и ногти – это очень многокомпонентное, по крайней мере, по минералам, да, это очень много минеральной части нашего организма, которые обязательно должны… Вот, например, нехватка железа в волосяной луковичке будет приводить к ее атрофии. Дефицит селена, дефицит цинка будет влиять на состояние и кожи, и волос, и ногтей. Поэтому говорить, что кальций – один элемент, который… Если бы у нас это было только в этом проблема, мы бы эту проблему устраняли бы… Просто. Насправді, сам кальцій взагалі не впливає на жіночу красу. За красу шкіри відповідають вітаміни А та Е. Ці елементи стимулюють вироблення колагенових волокон. Волосю необхідні вітаміни В3 і В5, а також А, Е і С. Саме ці компоненти роблять пасма блискучим та здоровим. А за міцність нігтів відповідає група вітамінів В. Тим часом, як кальцій, якщо його вживати в великій кількості, може лише зашкодити. Да, вот это очень интересно. Сейчас много этой рекламы, конечно. Дело в том, что сам кальций, он же не усваивается. Его желательно принимать в комплексе с эргокальциофероном. Так вот, он усиливает откладывание кальция в сосудах, в суставах. Так что, в принципе, это не так хорошо. Это может приводить к серьезным заболеваниям. Але й зовсім виключати кальцій з раціону фахівці не рекомендують. Ну, є певний вік у жінки, особливо коли йде гормональна перебудова, і тоді потрібно дуже уважно бути до рівня кальцію у жінки. Коли починається менопауза, кальцій вимивається, і це дуже небезпечно для жінки, вона повинна слідкувати за цим.